Про приємне. У Єгипті набирають популярності сеанси йоги-сміху. Люди збираються у групах на свіжому повітрі і регочуть без причини. Тренери кажуть, так знімають стрес і борються з тривожністю. Чим ще корисний сміх для організму? Про це далі в сюжеті. Танці, співи, хороводи. Такий незвичний сеанс йоги влаштовують у міському парку Каїра двічі на місяць. Вік і фізична вправність не мають значення. Головне завдання учасників – якомога активніше реготати. Усе з оздоровчою метою. Мені подобається пробувати щось нове і незвичне. Не думаю, що ми поводимося дивно. Навпаки, повертаємось до природного стану. Стаємо безпосередніми, наче діти. Тут можна і навіть потрібно хихотіти без причини, і ніхто не засудить. Це один з основних принципів. Імітація сміху так само діє на організм, як і щирі веселощі. Неабияку роль відіграє психологія. Я сміюся, отже, я щасливий. Неважливо, чи є в мене привід для веселощів. Тіло не розуміє, чи я рогочусь з чогось, чи просто так. У будь-якому разі запускаються відповідні фізіологічні процеси. Людина оздоровлюється. Цей вид йоги вигадав індійський лікар у 90-х роках минулого століття. Ті, хто практикують сміхотерапію, кажуть, нині їхнє ремесло як ніколи актуальне. Йога сміху – це найкращий спосіб боротися зі стресом, тривогою, депресією. Це одні з найбільших проблем нинішнього століття. Завдяки сміху в організмі відбувається вибух ендорфінів і серотоніну – гормону щастя. 3 хвилини – і наше тіло як нове. Сміх на занятті поєднують з дихальними вправами і розтяжкою. Та учасники кажуть, за кілька сеансів почуваються краще не лише фізично, а й морально. А тренери радять такі вправи здебільшого дорослим, адже з віком люди сміються дедалі рідше. Я справді отримав величезну насолоду. Відчуваю, ніби всі відчуття стали гострішими, а тіло оновилося від голови до кінчиків пальців. А ще я зрозумів, що можна і треба сміятися над собою. За деякими дослідженнями сміх розвиває ритмічне дихання, посилює кровообіг у мозку і навіть понижує тиск. Утім, наукових доказів цього замало. А от заряд позитивного настрою гарантований. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.